Посуд в Україні переважно імпортного виробництва, але не завжди гідної якості. При цьому частка українського з року в рік менше, як кажуть фахівці. Із вітчизняних виробників столових приборів більшість просто закрились. Наразі працює тільки одне підприємство – завод столових приборів ДСС. Він займає 18% ринку. Колись цей показник був майже вдвічі більший. Основная проблема – это китайские производители, которые представляют на рынке Украины дешевые столовые приборы и посуду, которые ниже качеством, не совсем качество нержавеющей стали. Как бы здесь у нас представляются трудности. Виробники сподіваються на повернення можновладців до ідеї ввізного мита на цей крам. Водночас освоюють бенкетно-фуршетну лінію. Там конкуренції поки немає. Натомість виробники емальованого посуду вимушені вдаватись до зниження цін. По ціні. Нам приходиться друг з другом конкурувати по ціні. Це весна, це літо, дуже жорстко. І наші конкуренти спочатку збрасували ціну, і ми тримались якесь час. В сентябрі вже були вимушені уступить, хотя, естественно, на экономическом состоянии предприятия это сказывается не в самую лучшую сторону. Єдиним шансом на виживання для українського алюмінієвого посуду в останні півтора року стали азійські країни. Тільки їх вітчизняний виробник пателень та казанів розглядає як можливий ринок збуту. Європі такий товар не цікавий, а в Україні забагато дешевих китайських підробок, каже директор Мелітопольського заводу. Алюмінієва літає посуда, вона, якщо дивитися в Європу, на Запад, то вона вже дивиться через якусь призму. Все-таки це іменно традиционная посуда Востока, Украины, Казахстана, Кыргызстана, то есть России, там, где это есть традиция. Український ринок посуду дуже цікавий для світових виробників, кажуть експерти. Тож щороку на ньому з'являються нові гравці. Зараз вивчають український ринок Туреччина, Індія та Іран. Вони стануть конкурентами вітчизняних компаній, адже продаватимуть у нас продукцію, яку виробляють і українці, але сучаснішу та дешевшу. Оксана Плаушевська, Ігор Демідов, новини телеканал «Бізнес».